Де пішохідний переход? Стоїмо далі. Поліція чемно попросилася, ми їх пропустили, і вона поїхала далі. А, ні, вони стали там, ну так ідемо. А, їм дали команду прийти сюди. Ну, пішли. Най перевіряють. А? Ну, а що тепер зробити? Най стоїть з нами тут. Мало. Та хто тут тримає? Тут пішохідний переход, люди ходять, Іване. Пацани, а во? Ні, то не пущавуть, а то акція за дороги, за які ти їздиш тут, а кожний божий день і мовчиш. А то по пішохідному переходу не є, то люди тут ходять хоча б, у нас пішохідного переходу навіть тут не є, ти знаєш, ні? Ті водій. Так, так. Ну, так мусите вже нам маленьку посту постояти, бо ті люди вудки ці взяли. Це робочі. Робочі, а де вудки? Хімзавод. О, хімзавод Перечинський, ну прекрасно. Зараз ми їхати. А, ми знаємо, що поміняли, давай. Пацани, у вас Перечинського хімзавода? Та ви не рейсові. А повічте, будь добрі, а чого ви всі мовчите, що Перечинський хімзавод краде ліс наш, хімію там всяку лупить? Ви ж знаєте, що мади недавно там стояли, кучу деревини всякої лівої їмили. Чого ви всі мовчите? Ви що, проти нас всіх? Ти що, дай нам другу роботу. Другу роботу вам дати? Дай. Я тобі даву другу роботу. Ляди катую, шитки перекриваємо. А знаєш що? Бо 190 мільйонів конфіскували майна від закарпатських і їх спиздили. Ото і є наша робота. А якби забрати 190 мільйонів, кілька грошей лишиться в Україні і в Закарпатті? Ми їх і так видіти не будемо. Вони видіти не будете? І ми їх видіти не будемо. Просто я не хочу бухати, курити. Так і ви робите то, і стояти раком перед дніпропетровськими підарасами, які прийшли нас нагинати. На тому, пацани, вибачте, дружіть з нами, разом сила, приєднуйтеся. А ви хто? Мо Закарпаття. Ніби там хто, яка що? Організація? Мо громадська організація Україна. А. Поняв? Ні. Якої не є, да? Так? Є, якому бережемо, а ви пропили. Да. Ні, я вибачаюся, що я щось не то повів, але приєднуйтеся з нами, хлопці. Бо то ненормально. Ми псуруємо, як це приєднати. Во з якого року? Я? Да. Ну, важно. Важно. 60 років. 60 років. Во, в 94-му році во нас молодіж продали за копійки. Отдавши, блядь, 1400 боєголовок ядерних Росії. Заболи? А то ми маємо тепер страдати, а ви нас будете проклинати, хлопці. Опомніться, блядь. А молодих? А що ви зробите, що ви докажете, ми докажемо, ми будемо тусувати. Якщо ви хочете... От з такими мислями, як ти тепер повів, не зробиш нич. А тепер ти не зробиш нич, ти не поїдеш далі, поняв? Ти не зробиш ніхуя, будеш тут з нами спати, блядь. От і все. Рабові похуй достояти. То, хлопці, не рейсовий автобус, ніхуя. Ні. То з хімзавода. То з того заводу, що одна скрадуть наш ліс, що скидують хімію у річку. То дніпропетровські раби. Хоча наші закарпатські досить обідно, але я кажу чисту правду. Як воно є. Так, дивимося далі. Мусоровоз. Ну... До мусоровоза, до Колоповців не будемо, виджимо там свої рабські сили є. Ну, вже як є, добре вже хоч і баравуть. Молодці. Молодці. З мусором треба боротися. Однозначно. Прошу,
Станьте з нами, от тепер вище, от тепер мови. Я ці люди зробив, чоловіче добре. А я що винувати, що ви робили? Не винувати, хто винувати? А хто? Дніпропетровський, що тебе заставили ти робити. Я як мене заставили? І ти, ану, а чого ти викиш ти робив? Бо ми чоловіч зміни робили, ти думаєш? Графік людей треба вести. Та й в мене графік, та й в мене графік. А тепер куйку визнати. Що, що? Ми зміна, значить, що, що? А сміття до розпуйте, що ви переживаєте? Звісно. А що вони? Вони тримали мене. То хлопці просто ходять, там є такий пішохідний перехід, і нічого не є. Хочемо? Ні, так у нас ви поїде зараз, то що? Ну, що ви починаєте? А ви ліпше з нами, станьте та з нами, то помітінгуйте і вкажіть владі. Я голова. Голова села якого? Кострино. Кострино, прекрасно. Територію треба було саме не просити, коли на моїй території таку акцію робите. Там проситися, знаєте, коли ми будемо? Коли? Коли голова сільради села почне оберігати громадян України. Ми маємо громадян України, оберігаємо свою територію. Де наші, де дороги? Де нас дорога є, Кострицька Розтока є дорога. То дорога поставлена ще Радянським Союзом. Де нова дорога? Наразі дорога нормальна. Де дорога нормальна? А ви по якій дорозі? А де клуб? Ми по дорозі. Клуб де в Кострина? Клуб. А клуб де? Що ваш до клубу? В смислі що? А молодіж де має ходити? Яка молодіж? А яка? Що молодіж не є? У вас у Березу клуб є. Як не є? Хто в клуб ходить у Березу? Ходить, але є клуб. Який клуб? Є клуб. Я вам розкажу, котрий клуб. А я голова Березного. Ну, розтуй буде голова, будемо ставити питання. Дуже було б файно, якби ви тут залишили і ви б задали йому ці питання. Куб. От я даю питання. Я сюди в Кострино ходив, бо то було мною молодьо. Мені машину пропустив, бо сміття забрати. Мене не цікавить ваші другі проблеми. А мене не цікаві твої проблеми. Моя територія, я за свою територію. Твоя територія, то територія України. На території то територія України. То я на твою територію. Хто тобі дозволив підійти територію? Я повноважена людина і голос за мене не повишає. І ти мене не повишає. Повноважена людина. Повноважена людина йде туди і робить свою роботу, а не розказуй. Моя територія, територія, він поділив Україну, блядь. А я плачу за дорогу тут. Я тут по лісах їжджу, щоб були дерева мали, не ти, блядь. От так от, територія, моя територія, ви поняли? То є моя територія, давайте мені сюди отчет. Коли ми що то будемо робити? Громада України. Це так голова села поділила на території. Тобто вольєр нам скоро поставлять. Територія України в нього, блядь. Що? Який? Добре. Ідіть сюди за клуб поговорите. Що? Добрий день. Мирна акція, протесту тут у нас. Як бачимо, люди ходять по дорозі, бо не є ні одного знака пішохідного переходу. Ми пам'ятаємо, тут було кафе, як люди тут ходили. А люди ходять і так, ми тому тут зупинилися. Ну, ви знаєте, що проблема є на лютій, що я не знав. От. Та є трошки, і крім того, трубу отут. Прошу секундочку, поки будете зараз поговорити з людьми, трубу звернути увагу, ми вже визвали поліцію. Ми знаємо, що труби у нас крадуть, одна з нафтопроводів розбирається в Перечинському районі. І нехай би поліція розібралася, що це таке. Ми не знаємо, в принципі, але він сюди приїхав із Самбора спати у Дубриничах, а тепер їде обратно в Ставної. Так він нам розказав. Є сумніви. Є сумніви, так. Да. Ну, це по тому, це зараз паралельно, а в даному випадку от люди стоять, ми вас дякуємо, що ви прийшли і говоріть. Доброго дня. Шановні, я вам вдячний за вашу позицію, таку правильну позицію. Я розумію, що дуже багато є в нас поганих доріг, але мало у нас активних громадян. Тому від свого імені, від імені РДА, я, звичайно, мені приємно бачити, що ви так переживаєте за свою дорогу. І, звичайно, я також вдячний громадській організації «Доста Закарпаття», так як ця громадська організація конструктивно
проводить свої дії, і вже є багато позитивних результатів. Так що вашу проблему ми знаємо. 3 тижні тому назад, шановні лютяни, вже проєктанти виконали проєктно-вишукувальні роботи, виміряли дорогу на Лютую. Ви бачили їх. Вони ходили із таким коліщатком, вони міряли дорогу. Буц був такий радий, що взяв їх і накормив. Тобто процес почався роботи, але процес не може закінчитися за пару місяців. На даний момент на дорогу через село Люта. Хлопці, я маю ти нам виручити. А ви скоро допомога? Да, скоро допомога. А чогося просто? Їдьте спокійно, звісно. Ну, так, санітарний лікар. Так, що хтось щось каже, збоку там, Анди, коло машини, обійдете та й приїдете собі, звісно. Ну, тобто, на даний момент йде процес виготовлення проєктно-кошторисної документації. Потім після того буде тендерна процедура, і вже після тендерної процедури заключається договір із підрядником, який погодиться ремонтувати, і далі буде ремонтуватися дорога. Ці всі процедури вже на певних дорогах пройшли, але бачимо, підрядники перегружені, проєктно-кошторисні організації перегружені, так як вперше за весь період незалежності практично сьогоднішній очільник обласної адміністрації Геннадій Москаль – це перший очільник, який розпочав процес ремонту доріг по всьому Закарпатті. І те, що нищилося попередниками за 25 років, неможливо за один рік наладити. А ми то знаємо, але нас бісить. От в мене тут питання при вас. Питання тепер до прем'єр-міністра Гройсмана. По яким критеріям він ділить людей? Чому на Львовську область в прошлому році йшло 2,5 мільярда, а на Закарпатську з усіма податками всього-навсього в районі 500 мільйонів? Чому на Львовську область, де вже ідеальні дороги, знову пішло 3 мільярда, а на Закарпатську область, це вже я скажу за Геннадія Геннадійовича, коли Геннадій Геннадійович з ним говорив, чи можемо ми розраховувати на ті гроші, що ви нам обіцяли, Гройсман нічого не сказав. Далі він сказав на камеру всюди, що 900 мільйонів ми вважаємо досить на Закарпатську область. Але поки долетів до Києва, опять же тих же самих 250 в районі. Це по моїй інформації, це як так? От і все. Ми не звинувачуємо нікого, але це неправильно, як мінімум. І того ми тепер вийшли як мирна акція протесту показати, що хоч буде бардак, не називайте нас сепаратистами, ніхто не хоче віддалятися від України, бо ми недалеко до Жуцького перевала. Але нам треба дороги, моя Україна. Діліть нормально людей, не на чорних і білих, не на рабів і царків. Не мож, все, доста. От так от, правильно, пацани? От так. Ну, я щось не так сказав. Ну, справа в тому, що, об'єктивно кажучи, наші сусіди-галичани мають і в Верховній Раді, і в Кабінеті Міністрів дуже потужні лобі. І тому ми розуміємо, що рішення приймаються, а, на жаль, під час минулого практично 15-річного керування організації «Балог» нічого не робилося задля доріг. Нічого. І тепер ми пожинаємо. А Гройсман, наш Гройсман, жулик, бандит, злодій, який обокрав, довгенна з Петром Порошенком. Шановні, будуть вибори. Та що ми на вибори, ми є десні, там наші голоса не чують. Наші голоса то і ні. Будуть вибори, не дай Боже, голосувати за гроші. Так вони без нас голосують, то голосування то й безполезне. Ні, у нас є в Україні нормальний виборчий процес. Ей, куди, що такое? Коли прийдуть вибори, не треба обирати собі злодіїв. Вони вже з наших людей збитка роблять, з простих робочих людей. Пожарна не доїде, швидка медична не доїде. А вони що роблять? Гройсман на самолюті літає всі держави. І він обідати в Америку ходить. І так йому передайте, бо до нього не можете дозвонити, того Гройсмана. Юла Тимошенко, брехачка, злодійка, афористка. Так є, це не так, і люди, це так є.
Верховна Рада, доки я мав всіх, там треба в Сибір зусувати вони, кубики давати. У села Віжой не поліно, ну слухайте, як нам все обогрівати, не газу не є, дров не зроби, ідеш везеш, маш, з возом везу, їмат завіз, де везеш, бо та де везу, домів везу. А фура йде в два шари шестаків, того ніхто не спер. Ну, а дорогу за нас Богом забили, та й все. Ти були хоч не тої рині були возити з ріки та постирати лопатами. Ну, кажу, як є, ну так роками ця дорога не робила. Та то то є. Ну добре, а в які сроки то реально можна зробити ту дорогу? Плани, є плани, на вішці розпочали робити, тож той початок дороги. Буде продовжений ремонт вішки із заходом на люту 4 кілометри. Так. Того, що там йде дорога обласного значення. Десь до Кривулі казали, що там вроді, то проплачено і до Кривулі вже не проплачено. Не проплачено. Ну, а як це розуміти, що ще одна проблема, що ну, робимо навдовг. Робимо всякими правдами і неправдами. Коштів не вистачає. І причина, по якій не вистачає коштів, щойно Павло озвучив. Він сказав правду, так і є. Там кошти не довиділяють і ставлять обласну адміністрацію, районні адміністрації тяжкої становище. Ну але нам просто людям, що нам? Трошки відійду в сторону. От дивіться, хлопці, євробляхарі, їх не цікавить, що ми воюємо, в якій організації стоїмо, як відстоюємо наші права. Я в якій? Доста Закарпаття. Конкретно роблю, працюю, співпрацюю з Автоєвросилом. Що ти ржеш, бля? Урод, бля. Львовський, нахуй. Во! І ця падла хоче тепер проїхати, ніде нікого не підтримуючи, тепер починають брехати, бля. Коли машина сюди заїжджала? Вчора? Зараз провіримо. Добре, що воно є. Вчора, бля. На яку гірниці? На кого? Я не маю вам відповідати. Та мені не треба, я просто цікавлюся. Ні, зараз провіримо. Слава Богу, ти прийшов сюди, бля. Ой, лобан, бля. Провокації всякі робити. Дуже обідно, що є люди на таких номерах об'єднуються, і от такі всякі діточки сюди приїжджають і починають робити всякі провокації. Ще попробуй нас потолкай, блядь. Зараз, секундочку. А це чого? Станьте якось так акуратно. Капітальний ремонт вже на протязі 5,5 кілометрів в межах люта. Прошу. Болницю жену. Зараз договорять, хлопці, та й поїдемо. Добре, добре. Щось та всіх жену в болницю, всім погано, хлопці. Вам не ганьба. А то як ганьба? Ну, обратно не поїдеш. Ні, бо зараз проїде, жена проїде пару минут. А, ну, вона з нами постоїть, вернетеся. Пацанів, був працівник, четверо молодих людей, проєктанти. З ними був працівник районної державної адміністрації Іван Олексійович Мицьо. Він їм показав дорогу. Вони дорогу вже виміряли. Ви бачили, вони ходили. Хлопці, вон камйон, а чого? Провіряйте камйон, а то ви повезли, да? Да, вон камйон стоїть з трубами, да. Та-да, по реєстрації. Це я, вон камйон з трубами. Будь ласка, провіряйте. Будьки та все діло. Да. Добре, поки... Давай, йди, знімай. Айде. Конструктивно критикує всі недоліки наші з вами. Допомагає у їхньому вирішенні. То, на жаль, мушу сказати, що є певні особи, які діють в політичних мотивах. Тобто, знаючи, що дорога і так буде це робити, знаючи, що є в планах, що виготовляється проєктна документація, в планах адміністрації є робити цю дорогу, взагалі всі дороги. Тим не менше, з політичних мотивів є так звані таємні особи, які підбурюють громадян на акції протесту без послідуючого конструктиву. Але тут таємні агентів, тут є люди, які зобралися, які вже на Дуїну, ми селом не можемо ходити. Правильно. Тут політику не мішати, тут просто інородця зробили. Ви це були там у тому селі? Я з того села походжу. Я сам із Гумініва, ми там предки. Ну а колись ти були там останній раз? У неділю я був. Виділи ти дорогу? Відділ. Вам весело по тій дорозі їздити? Мені не весело по тій дорозі, але шановний. А люди живуть. Вона вчора там така стала. Яка вчора? Та, скільки дорога вже вчора стала, така вже 20 років ніхто не вкладує нічого. Правильно. Але тепер ми перші,
Якщо ви десь там в органах працюєте, і якщо ви болієте за людей, і ви хочете, щоб люди зіставали в Україні, та підіть, подивіться і зробіть. Ви щойно підійшли, я вже тут я вже почав процес. Процес пішовка. Я вже документація це робить. Коротше, хлопці, на самому ділі, перше я пояснював. І я знав, що тепер всі органи моніторять. Гройсман ділить людей на чорних і білих. У Львовську область опять пішло 3 мільярда грошей. А в нашу всього-навсього 250-500 мільйонів. І ще й туди забрали на от чому діло. А тепер вони хочуть, щоб ми тут сибили. От тут поки що мирна акція. Поки що. Поки що мирна акція. Наше покоління росте. От ми їм щось маємо лишити. За які мали зробити ту нашу путь. Ужок мали зробити, одужка мали зробити. Капітальний ремонт. Туди тодішній міністр фінансів Данилюк таким свавільним чином забрав із Закарпаття 40 мільйонів із митного перевиконання. На Закарпатті хто тут живе? Ну так це риторичне питання. Я проїхав цілу Україну буквально прошлий тиждень. Дороги по Україні нормальні. Сюди заїжджаю в Закарпаття, якби заїжджав десь у Бог знає, який циганський табор. Це Закарпатська область за останні роки стала. Я роблю такі... Закарпаття все забирав. Я в такій сфері роблю, що люди не їдуть на Закарпаття, а тікають. Не туристи не їде, ніхто нічого не укладує. Вони що знають? Вони в пенсійний вік Сережа піднімав. Ми коли школу кінчали, вони в пенсійний вік піднімав. Це було 60 років, було роботи де так, хоч. Людям не а так би пенсіонер був через 15 років, записали в червону книжку. Гройсман тут робить. Обуся задихнулись, коли вечора. Та Гройсман із Юлу. Хто буде йти? Хто буде йти? Проєктанти пішли, гроші є на ту дорогу, є зроблено. Що там? Селовішка дала землю проєктантові, щоб зробили дорогу. Проєктант зробив на село Вішка спочатку, але справа в тому, що Вишківська дорога, вона заходить на люту на 4 кілометри. І там уже проєкт зроблений. Але важко купити буханку хліба за 50 копійок, якщо вона 12 гривень стоїть. Їм не важко пити каву за 700 гривень, а депутатам, а зробити дорогу. А ходять в Англію вечеря. В Англію вечеря. Риторика, розумієте. Павло Павлов дуже правильно сказав. Нам Київ мало виділяє коштів на Закарпаття. Ну а що зробити, бо виділяв більше? Просіть ТВЦ, ви там що робити? Вони просять, гроші давайте забирали. Що робити? Що робити? Хто дали більше грошей? Ваш крок, ваша сьогоднішня акція, правильна. Добре. То ви молодці. Так. Далі, що нам робити далі? Пуйде в засоби масової інформації. Так. Нам буде вже легше. Легше отримувати кошти на дорогу. Може постояти. Ну якісь кошти це є, які пішли вже туди проєктанти. Що з ясно, є якісь кошти? Я проєктантам. Я священником теж можу сьогодні. Я розказую священників. За сам проєкт. Так. Потім ще 40 тисяч гривень за експертизу проєкту. Так. Хто тут має оплачувати? Я оплачую. От священник має гроші, вона і сидить, бля. Ну а село наше. Стойте, не пускайте, хлопці. Ваше село не має коштів для того, що... Немає ніч. На жаль, немає. Ніч. На жаль, немає. Ну а налоги де йдуть, ці що платять? Йдуть на утримання сільради. І все. Робочі. І от там, от голова, бухгалтер, секретарка. Та поняття, робочі. І на утримання садочка. Тобто, ну, надходження люта має досить невеликі, але хоча б утримує садочок і себе. Ну слухайте, я чув тут інтерв'ю, що давалися там на люті вже, коли були якісь київські, там купували якусь землю, хотіли робити якийсь там підйом. Так, я їм не розрішили. Їм не розрішили. Я ці слова вони проплатили якісь гроші? Ні. Правильно зрозуміли. Ну, ану. По-моєму, то 2007 рік. Так, вроді. Так. 2007 рік і бізнесмени купили там гарну ділянку землі, так. Маючи право так розбити ці кошти на покупку землі на 10 так років, так вони одним траншом перевели все в Сінграду. Скільки перевели? Там було приблизно в доларах, там було вроді 250 тисяч доларів, ну, так доларів, більше мільйона гривень. Но. І з тою умовою, що сільрада зробить тоді, дорогу, ще тоді, в самому році, зробить дорогу. Але, на жаль, сільрада не дотрималися
тих усних умовленостей. На жаль, у нас все так в Україні. І скинули кошти так. На депозит в банку. І де тут ті кошти? Де тут ті кошти? Вони пропали. Розумієте? Тому що вони не пропали зовсім. Справа в тому, що тоді долар... То це та трансакція зробилася через мого батька. А наш лічник їх поклав у морозилку. Не в морозилку, але поклав у банк, а на проценти сільрада мала премії. Ну, так і... треба теж з нього спрос зробити. Що тут ну, так, ну, треба люди почати самі себе відстоювати. Люди думають, завтра гонзяк треба помогти. Треба почати то давно. Ні, ми стоїмо тут, а тепер ми робимо далі. Трясанути то голову, трясанути. Гройсман там має піщати. Майся трясти сюди заїхати, а уходить тут блатує, блядь, сягати. Треба ще й ноги їмити. Согласен. Позаду. Голова то... Недовірую голові сільської... Не переживай за труби, труби Анди стоять. Рішимо зараз. Депутати. Шановні, прийдуть вибори. Не треба голосувати за 50 грам. Не треба голосувати за 200 гривень. Треба голосувати за авторитетних людей, за чесних. Бо якщо людина голосує за 200 гривень, значить обирає собі наперед злодія, який ніч не буде робити. А що нам зробити, якщо нас мало є таких, щоб голосувати за доброго чоловіка, а за ті гроші він привезе так з котовозом там? Я відповім, що робити. От моя громада стали, а тоді осли і пси, які продаються за 200 гривень, будуть себе бояти, бо ми їх зіме, які треба в силовому движенню. Бо наші правоохоронні органи сліпі, вон, то ті правоохоронні, які прийшли сюди з мігалками. Ми бачимо, як все розберуть тільки з трубами. От і все. Да, для того ми є, щоб ви всі об'єдналися. Були збори, слава Богу, що ви є. Після того мене і мали бити, за чого я набуза нагойкав. Говорю, щось зробив. На люту путь зробив бізнеський путь, як я зробив. Ми своїми силами зробили. Так що, дорогі, дорога мала бути ще в 7-8 році. Тут проблема була не в адміністрації, проблема була в небажанні самих депутатів лютянських. Того, що, голова... А чи місцевої влади? Так, голова, він же ж сам не діє. То вже не вернено. Голова повинен мати підтримку місцевих депутатів від вулиці. Звісно, пропало. І вони рішили дружно, всі своїм рішенням рішили ці кошти, які інвестор дав на дорогу, закинути в банк і жити на проценти, нараховувати собі премії. Собі премії брали. Все так не буде. Я констатую просто те, що було. Секретарка могла таку бити. Я йду далі подивлюся, знімаюся. Ми чужі гроші не рахуємо. Так, довожу до вашого відома. Святі отці приїхали на позальці, на яких машинах. Вони нас не підтримують. Їм все одно. Зараз ми попросимо, будь кому таку машину взяв. Добрий день. А чого? Ви куди йдете? У загород. У уніформі. На службу в загород. Добре, то я вас почекаю, приїдете. А ви кожен день їздите по таких дорогах. Чого ви не звертаєтеся до ваших Всевишніх, щоб на Гройсмана там не вліяли? Чого Гройсман... не звертаємося? Владика мій єпископ так. Писав так. За наші дороги, за стан наших доріг. А чого не прийде з нами, а нас тут не підтримуєте? Ви тепер хочете проїхати кудись? Я хочу на службу, я їхав так, як завжди. А вот у вас така блатна машина, а чому ви не купите собі Жигуля нашого виробника, як то Гройсман говорить, або Таврію? Моя машина нашого виробника. Нашого? Прекрасно. Так. Це в нас роблять шкоди? Так, наклейка там стоїть. Так? От бачите, дорога громада України? Вони нам звіздять, що нашого виробника ніхто не підтримує. А оказується, шкода у нас виробляється на Україні. Так? Так? Так, я не помиляюся? Чи вона збирається на Україні, і ті підараси, блядь, з Верховної Ради привозять сюди по запчастям оцю машину? Ну, правда чи неправда? А чому ви не підтримуєте нашого виробника? У нас Таврія, Дейво, святі наші отці. Я розумію, що тепер я трошки, може, палку перегинаю, але ви такі ж люди, як і ми. Будь ласка, скликайте всі церковні служби сюди, і робимо прямо ту службу. Гройсмана і прибіжить, кіть воно видить. Я проти вас нічого не маю, вибачаюся, але це неправда. Та я хочу, щоб нас почули, а для того нам треба об'єднатися. А чому лише одиниці попів виходили і стояли на Майдані в 2014 році? Де остальні були? А вас є мільйони теж, так як і ми. Можна щось сказати? Можна. Дивіться,
Наша греко-католицька Мукачівська єпархія багато допомагає і в зону АТО. А при чому ти зона АТО? Оп'ять вмішалися сюди штучно ту війну. Я розумію, що Росія напала, а українці самі боронять нашу державу як можуть. А наша влада до нинішнього дня говорить, що це АТО. Оце є теж брехня. Так що ми теж ходили, їздили, допомагали. І надоїло. Вони там торгують на нашій війні і сюди привозять 200-х, а самі жирують. Най би Порошенко да відправив свого малого на передову. Все, не є питань. Я не проти. Ну, розумієте, при чому тут зона АТО? Ми зараз попуталися, дивіться, ви собі ходите на службу, ви собі отак класно одіти, як має бути. Люто люди стоять, мерзнуться, бо вони не годні доїхати до тої служби, вони не годні по яму доїхати, от на таких жигулях їздять. От наш виробник стоїть. А ви красиво їздите на машині, і ми вас тепер маємо пропустити. А ще говорите, що це машина нашого виробника. Це машина, блядь, нашого виробника, видите? Оце машина, і так говорить вся Верховна Рада. От наш виробник. Пересядьте от на такі машини. От, прекрасно. Наша ірджа, видите, ото є наша ірджа, наша корозія. Ото я говорю, так. Да. Так що, дорогий друже і отче, вставай на сторону народу і не є ніяких питань. Дзвони туди, хто там на службу прийшов, каже, що тут нагальніші проблеми є. Тут негодні проїхати скорі допомоги на люту, бо не є дороги. Звідти бере мені жінки, негодні доїхати у лікарню, бо доріг не є. І діточок, у вас діти є? Де учаться діти? Доїхати не можу в школу. Я знаю, я на віжку їжу. Ну от бачите, то маєте тим більше з нами тут стояти, а не в рясі прийти сюди. Прийде, прекрасно, що в рясі, але з нами тут стояти. Ті треба ночувати тут. Для того, щоб просто не ситуацію, Павло, да, якщо да. Тут вже багато транспортних засобів назбиралося, може я би вже попросив, от, може поспілкувалися, просто вже звільнити дорогу. Ні, так ми що, ми стопоримо, ні. Так. По закону кожні 2-3 години машина має проїхати, то не знаходиться блокуванням, правильно? А так як у нас тут немає, так як у нас тут, от тут є поліція, до речі, у нас тут немає ніде пішохідних переходів, напишіть зразу на дорожню службу, будь ласка, щоб ми поставили пішохідний переход, то не є питань, правильно? Ну все, так ми нічого проти не маємо. От скоро тільки що проїхала, от тут якісь львовські питаються, провокації якісь, закрилися в машині, я не знав, що вони хочуть. Да. А вже там, молодці, вступайте в організацію якусь, не можеш прикриватися другими організаціями, Євросилу, Закарпаття і так далі. Вас не трогають того, що ми стоїмо в Верховній Раді і получаємо піздюлей, а ви два молоді, ганьба вам, блядь. Вибачаюсь, я вибачаюся, мене народ простить. Не треба, щоб вони мене прощали, народ мене простить. Да. Так що нічого лічного, Василь, Вася, але ну, ми як можемо, так можемо. Тут народ рішає, не ми. Просто я є активний, Славік активний. А ми прийшли народ підтримати, простий і бідний. Я ще раз вдячний шановним громадянам за те, що проявили активність. Ну ми маємо зрозуміти що інших дали? Людей. Стоїмо далі. Що дали? Далі стоїмо. Далі що, Володимир? Каже, що з другого року, з весни буде... А з котрого? Але йде зима, так це нам не треба. От, ми зараз посоветуємося, що будемо робити далі і приймемо рішення далі. Вони так казали, того року буде це робити, того року буде це робити. Ви бачили в себе в селі проєктантів. Вони там були. Добре. Останні 27 років їх там не було ні разу. Чулись ми вже тут. Тобто перший раз пішли проєктанти, які роблять документи. В мене буде проєктна кошторисна документація. Через тиждень на люту я вам її вкажу. Єден примірник занесу. Ну то кому занесу? Ми лічно прийдемо. Дам Павлу Павлову. Не треба Павлу Павлову. Або до мене прийдете. Нам, я малютяни прийде. До мене прийдете. Нам до Павла Павлова ниж. Запишіть мій номер телефона. Він має свою роботу, запишемо. Вже запишемо. В машині, добре. Ну. Можете бо записати. Запишіть колись номер телефону та й все, то що. А ми зараз будемо думати, що робити далі, як жити далі. Добрий день. Хлопці, без чоловіка поламана рука. Пустіть. Так а хто не пускає? А де рука поламана? Ну так пустіть, звісно, а в чому діло? Та нехай їдуть, такі перші нагальні. Так сідайте, а чого ж ти? Дід, сідайте та їдьте. Та пропустіть, чоловік поламана. А що ти, де машина є? Ну так подіньте, сюди ти приїде, хто його тримає? Що його не зав'язують тут? Ну. На Ниві. Одразу мені дзвонять. Ге, вади, тусі поїдеш. Я ж вас не хочу, ми дурити.
Але не так же би було, потім, як сніг упаде і починав дямувати. Ні, ви зрозумієте правильно. Кошторисна, кошторисна документація, як я поняв, буде, а бабок не буде. Нам треба буде думати, як бабки буде йти далі. Тому видимо, як буде. Вам би була документація. Документація я вам буде. Покажу документацію. Вони, ви побачите, яка там сума. Там сума буде приблизно, ну, 25 мільйонів. Відки брати тут гроші? Оце нам треба питання дорос рішати. І за того я вам вдячний, що ви низький тут. Святий отець вже утік. Позирайте, народ. А, ні, став? Молодець. Все, став. Значить, він з нами. Він з народом. Він з народом. Добре, але коли треба буде гроші. Рука, то дорос увидимо. Але так були гроші скучили. Де гроші пішли, гроші туди не верну. Все. Де гроші не є. Я гроші не є, треба нові гроші. Де є рука? А де рука поламана? Ось руки. А, дідо. Діда, пускайте, є, лежить. Може і тепірки, ну такі тепірки вломили та туди, туди, от туди її. Попробуй, як це на дамі не мене йти. Як вони це не робило, кажуть, мав Юрій Михайлович мав зробити в самому році, не зробив. Так. Ну я не винуватий. Ми розуміємо, що вони винуваті. Мій батько провернув. Винувата місцева влада, яка мала тут зробити. Про себе і про тих людей, які там люди. А й ми винуваті, що ми туди не пішли до нього, бо ми не знали за тату гроші. Тепер ми знаємо за тату гроші. Справа в тому, що ми не знали. Вся правда рано чи пізно стає явною. Все це вспливає на поверхню і що робити. Ну тоді надіялися на центральну владу, голови сіл, а нічого було надіятися. Якщо є можливість, треба робити. У нас практично в районі одна-дві сільради, що я можу сказати, що вони робочі. Інші то вже, на жаль, паразити. Треба порядну газу. Ніхто не блокує, всі проїжджають. Просто рух ускладнений. Скільки людей мітингує, так от просто поліція не мітингує, вони роблять свою роботу. Ну оце всі, які мітингують. Але якщо треба, прийде набагато більше людей. Просто немає наразі такої проблеми, щоб сюди стягнути тисячі людей. Так, ясно. Люди будуть видіти, що тут люди живуть. Павло повністю правий, до нас ставляться, нас фінансується за залишковим принципом. В першу чергу кошти йдуть на Галичину, можливо на Схід, ну а на Закарпаття не йдуть. І тому... Просто люд не знає, тому важко. Ми просимо свої, що нам треба. Там я вас закликав слідити за інформацією, слідити за інтернетом, читати новини постійно. Тому що для того, щоб бути орієнтованим належним чином в цьому інформаційному просторі, що робиться? Читати сайт Геодоста громадської організації, читати сайт Москаля Геннадія. Він там висвітлює всі ці речі, пов'язані з дорогами. Так, в других районах вже більше доріг це зробило, в котрих і зробилося, в котрих ні. Там, де активні сільради. Там, де сільради взяли на себе... А йде багатші села. Так, звичайно. Біднота. Там, де сільради взяли на себе виконання ПКД, допомогли адміністраціям, там скоріше йде. У нас сільради фактично, на жаль, вони бездіяльні. Але разом ми сила. Так, разом сила, але, хлопці, треба слідкувати болоши за одним. Нам наші депутати Верховної Ради обіцяли, що ця дорога давним-давно мала бути готова. Питання буде до них, ми зараз будемо планувати, як будемо це робити, звісно ж. Ну, і будемо думати, що робити далі. Тому що бабки треба з Києва, Гройсман, перестань жирніти, коротше. Павло Павлов правий, наші депутати, на жаль, роз'єднані. Фактично, робочі в нас, фактично, такі депутати, які приносять користь, то Лунченко, Ланьо, Горват, Крулько, Петьовка, і на тому перелік закінчений. Так. Такі три депутати, як брати Балоги, вони взагалі ведуть паразитичний спосіб роботи в Верховній Раді. Вони взагалі нічого не роблять для Закарпаття. А мали би всі об'єднати і всі робити корисні речі для Закарпаття. Ну, на жаль, що маємо, то маємо. У нас всього-навсього, ці, що я перечислив, депутати, всього-навсього, лише вони отримують і переводять кошти на Закарпаття на соціально-економічний розвиток.
кажуть, то Лунченко, Ланьо, Горват і Петьовка. А інші паразити. Ну так, що, на жаль. Добре. На жаль. Добре. Ну що? Добре, ну, дядь. Що робимо? Не робить роботу. Ну я не знаю, вам рішати. Що? Верховній Раді брехачі всі так гойкали, зливані. Ось така ситуація. А що? Василь Васильович, мучаться всі, а ми опускаємо по мірі можливості. Ну, в мене ляде машина, а тут гулі понабивані. Нашої дорожньої служби ніє і не було. Ляде є. А я за неї заплатив кучу грошей, сплатив податки. І ми всі платимо податки в районі 5 гривень з кожного літра. Їх не є. Все, навіть, я не знав, ми будемо далі думати, ай, що робити. Може бідні, бідніші. Податки себе беруть, чи ні? Да. Страховки вже куди йде. У чию кишені. Так, а що з трубами там? Поліція, а що з трубами там у нас? Проїзні документи. А? Є проїзні документи. А вудки? Це з Дубрович везуть. Так, чекайте, везуть з Дубрович, бо він тільки що казав, що... Славік, ану, він нам тільки що казав, усім, і то ми всі чули, що ці труби загружені у Старосамбірському районі. Він поїхав в Дубрович спати, а тепер він вже має такі документи, які має мати з Дубрович. Каже, що везе з Дубрович, ці труби викопані. О, викопані, то він так сказав. Куди солярка, через що йде? Солярка, це, ну, я ж кажу, що це труби. Значить, будь ласка, розберіться. Я вже пишу заяву терміново, що ці труби вкрадені від мого батька, від моєї матері, від мене. Бо тільки що він нам брехав, що ці труби він загрузили йому в Старосамбірському районі, і він їх тепер везе кудись у Стужицю чи в Стричеву, не в Стричеву, в Стужицю, щоб там десь там гора сувається. Тобто він нам збрехав, а ці труби активно йдуть десь на територію України, ми не знаємо куди. Медведчук їх, навірно, продає. Я вже пишу заяву, будь ласка. У мене є на відео, як він нам брехав. Так, а що ж ти поліції набрехав? Ей! Що поліції набрехав? Кажу, що поліція набрехав? Ти ж тільки що поліції сказав, що труби викопані, загружені в Дубринчах. А нам ти розказував, що загружені в Старосамбурському районі. От так розкрадають нашу державу. Хлопці, стоїмо, бо то ще одна брехня. Ще одна той брехня, видите? Видите, народ? Трубу крадуть, розрізають оті наші магістральні і вивозять із Закарпаття. Вивозять, 100% буде строїтися магістраль в обхід України. Чого ви тут гоните собі такі? В смислі? Які труби? Хто їх крадає? Кому вони потрібні? Труби? Так. А звідки вони взялися? До приватної фірмості купують. А ти звідки знаєш? Так само, як і ви знаєте. А ти звідки знаєш? Не знаю, говорю. А що тоді лізеш? А ви що тут говорите? Бо я знаю. Звідки ви знаєте? Бо ми вже дві фури такі. А ти мені не каркай, ти, бля. Я не каркаю. Ти звідки взявся? Ти звідки взявся тут? Приїхав так само, як всі люди стоять черзі, бо вам це черзі, ну то закрий рота, ці труби ми стопорили в лісі, ми знаємо, де їх розкопали. Пошли, я тобі покажу. А Свалявський нас тепер зберігаючи базу, хто розбирає? Людям це говоріть. А кому я маю говорити? А ти що приперся сюди, депутат? Ти що, провоцируєш? Ти що, за провокацію прийшов робити? Чи ти тут жиєш? Чи ти тут жиєш? Падла, бля, ти тут жиєш? З тобою договорю, ти тут жиєш? Ти тут жиєш? До тебе! Бо ти приперся файно, да, до тебе! Салага, бля. Ви тут говоріть по-людськи. Пішов ти нахуй, поняв? І єбало свій закрий, бля. Українець, молодець. Провокатор сраний, бля. Ти вирізав ті трубу, прийшов сюди про конфлікт робити. Я їх різав? Ці трубу зрізані, я тобі довожу звідки. Яка різа звідки не звожені? В смислі? В смислі, яка різниця? Та диверсія проти України, розбирають нафту, яка має 1650 кілометрів, блядь. І що, вам з того легше, так що навіть? Мені з того легше було, поки б воно працювало. Коли був Союз Радянський? Стоп! Воно до сьогоднішнього дня працює, що ти звіздиш? Охорона поліції до сьогоднішнього дня ходить. Солярку крадуть до сьогоднішнього дня. Що ти звіздиш той тепер, бля? Хтось це дозволив, такі підараси, як ти, прийшла провокацію робити. Будь ласка, також провірте того чоловіка, вудку вже взяв, чи не кришує йому ті трубу, бля. Собака, нахуй, непонятно, вудки це взяла. Да! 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 Да!
Да. Я понял, я вибачаюся за мати. Але, ну, ми ж, по-моєму, дивіться, оце, конфлікти за цих труб. Ми всі знаємо, що ці труби вкрали, в даному випадку, із лісу. По цих трубах текла раніше солярка. В Закарпатті їх є, по-моєму, було 3-4, тепер лишилося 3. Одну вже вирізають, одну вже вкрали. І це все виїжджає за межі Закарпаття. І тепер ми бачимо, як тільки що водій нам набрехав, що він приїхав із Старосамбірського району, тобто документи в нього в машині є на Старосамбірський район. І тепер людина прийшла сюди, незрозуміло звідки, і починає тут провокації. Ну я вибачаюся за свої емоції. Все. Вот так. От я, я ставлю тобі питання. Так. Людина, водій, а саме водій, тільки що нам розказує, що ці труби загружені в Старосамбірський район. Де він знаходиться? Послухай до кінця. А потім мене писати. Добре? Так, так. В Старосамбірському районі. Де він знаходиться? Львівська область. А ми тепер де? Закарпаття. Скільки кілометрів між нами? 150. Правильно. Ці труби загружені в Старосамбірському районі. А що вони роблять тут і чому виїжджають із Закарпаття? Я не знаю і не хочу. Тому не треба вмішуватися, і для цього ми визвали поліцію, а ви тут починаєте говорити, що ми не перекрили дорогу. Ти можеш поїхати без проблем? Кожні 2 години, без проблем. А в мене питання тоді стоїть до вас. А чому? Ви що, там кращі, ви там золоті у Львові, що опять 3 мільйони виділилися на дороги туди, а нам то Закарпаття нічого. Я їх не виділяв. Тоді, а то це по принципу моя хата з краю, ні, правда? Це не моя та хата як ні? Та станьте з нами. Депутати, кого ви вибирали, сільської ради, і депутат райони. До нього звертати, нехай він в Ужгород, нехай там когось їбе, правда? То нам треба їх розстріляти? Треба, виходить, треба. Ну так стань з нами. А потім в Київ. Так, стань, а що ти ділиш Україну? Стань з нами. Ти ж Україна, ти ж тут їздиш. Я тут їжджу, правда? Ну, в мене свій порядок у Львові. Смислі свій. А що ти ділиш Україну? Ти тепер вже ділиш Україну. У мене свій порядок у Львові. Та тепер що? В смислі? Ви тут боретеся за свої місця, я борюся за свої місця. Так, а, то ж поділили Україну? Мені там не подобається, я там виступаю. Поділили Україну? Хто поділив Україну? Ти. Ви давно вже поділили. Поділили хто? Так, Україну. Отакі як Порошенко, що депутати. Молодець, далі давай. От тут ми з тобою на одній мислі. А для того, щоб нас не поділили, да для того, щоб ми тепер не були на тебе злі, треба стояти з нами і не треба прориватися, бо ти їдеш по дорозі, за яку ми тепер воюємо, і ти будеш по ній далі їздити. І не треба путати. І не треба робити комусь ближньому погано, щоб було мені добре, правда? А хто ближньому? А що? Пацани, а кому тепер тут добре стояти? Хто хоче тут стояти, скажіть? Хто радий, що тут стоїть? Ніхто. Ніхто. Ну так що ти починаєш? Що? Добрий день. А ви звідки, з таможні? Ні, ми не стоїмо. А звідки? Так ми бачимо, а звідки ви їдете? Щопа. Щопа, а куди? Дві задержані бізнеси. З китайцями. З китайцями. Та зараз проїдете, хлопці вас пропустять, звісно. Будьте добре. Так. Де розтужицю? Зараз, так, як розсунемо машини. А то розтужицю, хто дав команду? Раніше давав команду ваш тот Назаренко, який давав команду. А ви знаєте, пам'ятаєте скандал із з Білявцем? Ні, я. А ви давно служите тут? А ви зразу відвернулися. Пам'ятаєте скандал з Білявцем? Як ні? А як ви давно служите тут? А? Як? Тобто пам'ятаєте, да? Ви мене узнали. А як так сталося, що по території України бігають словаки? У словацькій формі. А потім резервна застава піднімається по тривозі і йде робити захоплення райвідділу в Берзянському районі. Як так сталося? І ви всі прикордонники мовчите. А як так стається, що ви бурштин не бачите? А як так стається, що лише словаки ловлять і мадяри чорноту, а сюди вона заходить незрозуміло як? Хто її сюди запускає? А кого ви охороняєте? Адже ви нас ловите за те, що сюди приходять чорні і ми їх викидуємо. Ви нас ловите за те, що ми піднімаємо економіку України, купуємо сигарети тут, по магазинах, і викидуємо у Словакію. Так ви Словакію охороняєте, не нас, правильно, хлопці? Я не звинувачую, але це чиста правда. Чому ви проти не виступите? От Білявець – це нагальний приклад був для вас. Чому ви оділи каски і бронежилети, які ми, як волонтери, вам привезли, бо ви їхали на схід, і в кінці ті каски і ті бронежилети оказалися великому березом перед райвідділом. Наші.
І там є на відео, коли я підійшов до джипа, а ви були у дітей наших, я узнав те, що ми возили вам. Бачите, друзі? Треба разом якось дружити. А потім ніхто не ожидав, що на суд прийде велика толпа простої громади. Приперлася ціла четверта застава, обламалася. От так. Зараз пропустять, але, дорогі друзі, якось ми разом бережемо Україну, а ви поділилися. Тут нікому не хочеться стояти. Нікому. Ну, а ви в даному випадку сидите за гроші. Хто з вас пішов чисто патріотично, підписав контракт і ходить по лісі? Покажіть мені пальці. Якщо це так, давайте дітям на рахунок будемо скидувати гроші. Вперед, покажіть нам приклад. Схід України в нас діравий. Діравий. А якого чорта, блін, діравий? І сюди вся нечисть приходить. Це ж ви прикордонні війська мали його там тримати. А ми вас підтримувати. А його Назаренко продав. А всі слухалися Назаренка. А де тепер Назаренко? А його немає. А ми з вами залишилися тут надалі, хлопці. От так. Затримали двох чорних. Ні, веце. Веце, ну то веце. А остальні? А скільки проходять? А скільки словаки ловлять? Скажіть, будь ласка. А куди тепер ці чорні підуть? А я вам скажу, куди. У дитячі табори по Закарпаттю. І я по тому літом не маю куди дитину дати віддихати. От ви нас так і охороняєте, хлопці. Нічого лічного, але то чиста правда. Ставайте з нами. От тоді, коли Білявець підняв резервну заставу, ви перші мали сказати йому, що ти придурок. Чому я мав це відвоювати через суд з простими людьми? А в райвідділ ви зайшли тоді з автоматами, в бронежилетах і в касках. Просто обламалися, бо людей багато прийшло. Все, дорогі друзі, зараз включимося далі.